перебежки по рельсам. Тесла перевернул мир куролесьем. Ты напой, как напел бы Бог. Это берега мастера Востока. Такой расклад, либо ты, либо сто. Окати меня водой, когда будет ожог. Добрый, но злой бережет. Поговаривали, пулю бы тобой порешал. Я стен недобитый портрет. Либо манекен, либо человек. Этому не верь, этому не верь, этому не верь, этому никогда не верь. Взамен я накидывал строк. Дело перемен, я перевидал снов. Это пил эту любовь и лавировал вновь. Это пустой звон, говорили назло. Потеряли себя, не мана, мне нот. Команда, команда мага, в кутах. И зомби там, битом, игриво так по кабакам. Забрала до тут, топил убитый капитана. Капали меня, да ты мне насыпал. Грусть ловидала, печу не бантам. Потеряли себя, не мана, мне нот. Команда, команда мага, в кутах. И зомби там, битом, игриво так по кабакам. Забрала до тут, топил убитый капитана. Капали меня, да ты мне насыпал. Грусть ловидала, печу не бантам. Сьогоднішнє відео, народ, буде про включателі маси і про стартер. Оця маса теперішня, вона гріється. Гріється на малому стартері. Це щось, народ, з фантастики. 50 ампер гріється від пускача. Ну, але є, що є. І для того ми будемо дивитися на стартер і дивитися на включатель. Може бути проблема в включателі, може бути проблема в стартері. Також знайшов таку стару масу. Вона не робоча, але вона радянська. Знак якості є. Подивимося, може вдасться щось з неї зробити. Ці якорі, вони вже давно викинуті. Викинуті не мною, але вони є неробочі. Так що треба одного дня стати і перевірити. Якщо це все дійсно мусор, от як ці якорі, для чого їх тримати? Тримати можна, втягуючи болтики, обмотка. Ну а якір? Хто його коли буде перемотувати? Оці болти бувають двох видів. Вони бувають втоплені, такі потайні. І тут збоку закернено. А тут я бачу якісь інакші. Вони не є потайні. Щоб їх зривати, треба зафіксувати надійно цей статор. Я не знаю, хто ти, та й не важно, ведь сьогодні ти точно пойдеш со мной. Точно пойдеш со мной. І я холодный, как лимона, никто в этом не виноват. И я холодный, как лимона, никто в этом не виноват. Далі ми обмотку розмотуємо, щоб побачити сам провід. Четверту, та що намотана тонким дротом, ми її відразу відкручуємо, відпаюємо. Так акуратно все збираємо. Тут через шкіру або грубу шмату пласкопцями прижимаємо, де самі обмотки виступають за залізо. Акуратно поправили, прикрутили і все. І це готове. Розбираю, втягуючи, що де треба, підчищаю, відмиваю, перевіряю, так, щоб бути в ньому вже впевненому. Скорость, пусть
Крутой хайвей, ночь вокруг, невесомость. Он моя крепость, но это не новость. И я за ним, даже если он в пропасть. Вместе мы сто раз сильнее, чем порость. Греет, когда вдали его голос. Вместе мы высоко, под нами облака. Он в моей ДНК. Щитковий вузол теж все розбираємо, відчищаємо, відмиваємо, щоб бути повністю у ньому впевненим. Тут особливо нема куди шліфувати, але так, оскільки так як вони вже два неробочих, перемотувати їх ніхто не буде, так що можна попробувати. Можливо, щось і зміниться. Отака різниця. Зліва якір після токарного станка, з правої сторони до токарного станка. А отак друге вийшло. Трохи краще. Зараз голкою почистити ламелі, бензиною помити і можна пробувати. Ось такий набір запчастин. Я впевнений в тій запчастині, впевнений в тій запчастині, впевнений в тій, не впевнений в якорях. Народ працює і досить гарно працює. Ну, послухайте. Ну як вам? Буде діло. Тепер відкрив бензину, попробуємо з бензиною. Ти по моїм венам так откровенно. Проникаешь в мой организм. Я тебя вдыхаю постепенно. Я на тебя подсела, на тебе зависла. Ты голову дурманишь необыкновенно. Все вокруг тумане, я закрою глаза. Мы с тобой взлетаем выше неба. Нам так